Розпочне артисток Роман Пашковський, який став автором спецпроєкту «Фотокиїв 2021» з проєктом «Код незламності. Реальні історії сучасних героїв». Роман, вам слово. Добрий день. Добрий день. Щось трапилось. Добрий день. В цьому проєкті «Код незламності» він взагалі з'явився так, що до мене звернулася компанія, яка називається Favbet Foundation. Favbet, він є такий, я так розумію, якийсь підрозділ, який займається соціальними, відтепер, віднедавна займається соціальними справами. І вони запропонували мені спільно з ними зробити такий проєкт, який буде відкривати систему безбар'єрності на фото Київ. І я для них придумав цей візуальне рішення з людьми, які після воєнних дій не зламалися, а направили свою енергію не на встиглення, а на спорт, на різні змагання. І я придумав таку ідею з цієї червоної лінії, яка об'єднує як них, та яка об'єднує всіх героїв. Їх там всього 10 в цьому проєкті, але їх набагато більше, в принципі. І це людка може йти далі і виходити поза межі цієї цієї фотографії. Вона така об'єднуюча. Лінія така, об'єднуюча лінія між ними, це яка символізує сміливість, такий сміливий дух, я не знаю. І мені здалося, що якраз, якщо зробити просто чорно-білі або кольорові фотографії, портрети цих людей, вони будуть одним із багатьох гарних фотографій цих людей. Хоча не знаю. Ну, і я вирішив додати якраз ці чорно-білі фотографії, які я зробив, які потрібно зробити чорно-білі. Я їх перебував на форматну камеру 4x5 дюймів. Плівку. У мене було всього 4 кадри на кожного героя. Ну, може, 5. В принципі, не 5 кадрів я вибрав, а всього 5 кадрів я зробив. І така чорно-біла фотографія якраз буде. Подумав, я буде класно відтінятися червоним таким акцентом у виді цієї стрічки, яка буде пронизати всі ці фотографії і буде такою однією об'єднуючою лінією. Отак. А ти плануєш продовжувати? Ну, ти сказав 10 фотографій, але, можливо, більше, може щось. Будеш продовжувати? Ні, я не продовжую. Не планую продовжувати. Мені здається, це така історія, вона досить компактна, і вона не має якогось подальшого, може, розвитку. Хоча я не знаю, може, і буду продовжувати. Але зараз в мене точно таких планів немає. А що ти чув фідбеки від учасників від героїв? Що вони казали, як вони себе почувають після проєкту, після того, після виставки, чи були вони на виставці, чи бачили все це? Да, герої були на виставці, їм сподобалось. І, ну, мені здається, що у нас взагалі відбувся якийсь з ними такий особистий контакт між кожним з них, тому що вони чесні, відкриті, і з ними було працювати досить легко, і я відчував себе якось дуже спокійно і був розслаблений. І тому мені здається, що відбувся якийсь такий контакт, і вони підходили, ми обіймалися, фотографувалися разом біля фотографії. І мені здалося, що, ну, воно сподобалось. І, ну, вони говорили, да, вони казали, що це класні фотографії. Але ж тут не про фотографії. Фотографія, вона, що там, чорно-біла фотографія, людина в кадрі. Мені більше здається, що сама історія важливіша, ніж фотографія.
А чи буде якась там книга, чи щось таке? Ну, книга з 10 фотографій, ну, може там з історіями, може якийсь там сайт, не знаю. Чи... Може і буде, я не знаю. Не планував, так, ще? Якщо мене ця тема надихне на книгу, може, так. Да. Але мені зараз, мені щось, просто, ну, ні, мабуть, що ні. Не планую точно. Ну, там, як карта ляже. Нагадую, що можна задавати питання нашим авторам у Фейсбуці. А, ну, звісно, ви там і дивитесь. Прямо під цим відео пишіть питання, якщо вони у вас є. Що ще спитати вас? Може, у когось з учасників нашого артістока є питання, хтось хоче щось питати? Так. Ага, я ще хотіла спитати, може, я як в TikTok. Ти їх знімав спортивним приладдям. Вони займаються з цими видами спорту, чи це. Ну так, да, вони всі займалися різними видами спорту, вони не зламалися, вони травмовані після війни. У кожного різні свої якісь історії з травмами, я маю на увазі не тільки моральними, а й фізичними. Кожен не зламався, знайшов себе в спорті, і цей спорт допоміг їм не скиглити по життю, а щось робити. Чому саме спортсменів ти вибрав ці історії? І як ти вибирав героїв? Я взагалі не вибирав історії. Я взагалі не вибирав героїв, тому що до мене взагалі, я ж кажу, це все ФБС розробив, так? Так, так. Вони сказали, що от ми хочемо, щоб ти для нас реалізував такий проект. У нас є герої, які є, які учасники ігор не спорили. Зрозуміло. Можливо, ти знаєш якийсь геройський поступок, який тебе дуже вразив? Я не чую. Спробуй ще раз. Алло, чутно? Не чую. Кажи, я чую. Можливо, тебе вразив якийсь геройський поступок? Вразив? Який поступок геройський тебе вразив? Куди ти дівся, Рома? Я намагаюся слухати динаміку. Який геройський поступок тебе вразив цих? Ну, саме яка історія цих героїв? Найбільше. Ну, мене не вразив якийсь найбільший вчинок. Якийсь окремий, я не можу сказати. Але вони у всіх одна така штука, що кожен був на грані якогось. Знаєте, коли ти. Сьогодні ти прийшов з війни, а завтра ти не знаєш, як жити. Ти думаєш, навіщо взагалі жити? Ну, там був один герой, який займається плаванням. І він ледве не покінчив життя самогубством. Але бачиш, щось трапилось в його голові, якось переключилося, і він вирішив цього не робити і навпаки пішов далі. І зараз він взагалі кардинально змінив своє життя, він займається спортом, в нього є дружина, дитина, все в нього розвивається. Не так, як він в той час, коли хотів це зробити, цей вчинок, в нього такого не було. Навіть таких думок, мені здається, в нього не було, що в нього таке може бути. І це, мабуть, це, да, це така сила. Сила вселенна, звісно, у кожного. Незламність. Це так і є. Незламна, так. Да. Добре, Роман, дякую. Зараз, вибач, чекну, чи є в нас запитання. Запитань поки що немає, але якщо будуть, якщо пишіть, я передам тобі запитання. І потім відповіси в Фейсбуці. Добре, дякую. Зараз ми переходимо до іншого. Як тебе відключити тепер?
переходимо до іншого автора спецпроекту. Тільки тебе хочу показувати. Так. Переходимо до іншого автора спецпроекту. Це Гуїдо. Хай, Гуїдо. В нас ще є перекладач. Hello. Hi, nice to see you. Nice to see you too. And where are you now? I'm actually in my flat in Hanover, Germany. It's a capital town of Lower Saxony in Germany. Around 500,000 people living here. Oh. Mm-hmm. Oh, yeah. В нас є Станіслав, наш перекладач, який буде перекладати. Hello, Guido. So I will be your interpreter. And для тих, хто зараз не зрозумів, що Guido сказав, що він зараз знаходиться у своїй квартирі в Гановері. Це столиця Нижньої Саксонії. Guido, розповість нам про свій проєкт, який представлений на Фотокіїв 2021. І давайте починати, якщо у вас знову таки, наголошую, якщо є питання, задавайте їх у Фейсбуці. So Guido will now tell us about his project, and if there are any questions for those who are watching us on Facebook, please ask them in the comment section. So Guido, please. So okay. I prepared a bit. I got some questions before. Thank you very much. So one question was why did you choose the theme? And I can say I didn't choose this consciously. It emerged from the process of working as a kind of reaction to the pandemic. В мене було декілька питань підготовлених, щоб я на них сьогодні відповів. Перше питання – це чому я обрав саме цю тему. Я не можу сказати, що я її обрав якось думаючи. Скоріше за все, це було якісь мої відчуття, моя реакція на пандемію. For a long time, I've seen myself as a street photographer who documents the tense relationship between urban landscapes and their inhabitants. Досить довгий час я позиціонував себе саме як вуличний фотограф або стріт-фотограф, який вивчає життя людей на вулиці і напруга, яка стається під час цього життя на вулиці. As a visually impaired photographer, I'm not predestinated to document human interaction as an classic street photography. Маючи вади зору, в мене є порушення зору, і тому я не можу документувати життя, як це роблять класичні вуличні фотографи. I'm simply react too slowly for that. By the time I understand what's happening on the street and can press the shutter, it's usually all over. Насправді я просто дуже повільно реагую на те все, на все, що відбувається навколо мене. Тому коли я щось бачу, розумію, що потрібно натиснути на кнопку мого фотоапарату, цей момент вже закінчується. Okay, and the street photography, you can find two types of people or photographs: the hunter and the fisherman. І якщо ми говоримо про вуличних фотографів, я розділяю їх на дві категорії. Перший – це мисливець, тобто той, хто полює, а інший – це рибалка. The hunter wanders the street, always ready to react in a flash and capture an interesting scene before he can even form a thought. Наприклад, мисливець, він ходить вулицями, він полює на моменти і він знімає їх, натискає на кнопку фотоапарату ще до того, як в його голові формується якась думка. The fisherman builds a kind of stage, an interesting graphic situation or place, which he prepares calmly. Then he waits for the protagonist to enter the stage and begins to act. А рибалка ж навпаки, він монтує цю сцену, тобто він очікує, він бачить щось цікаве з графічної точки зору і може там стояти досить довго, чекаючи на протагоніста, який війде у цю побудовану ним сцену.
I'm truly a fisherman, and I think like a painter when constructing my page. I pay attention to lines, colors, surfaces, which I combine carefully. Я себе відношу до рибалок. Я дуже довго можу чекати на момент, коли протагоніст зайде в мою сцену, і я більше що я бачу, це лінії, кольори та поверхні. I've always understood urban landscapes as a kind of graphic construction because I saw myself construction point. Okay. Because I saw myself as a street photographer, I only published pictures that showed or showing a person. Що мене приваблює в урбаністичному пейзажі, так це лінії. Але я себе позиціонував саме як вуличний фотограф, тому публікував на своїх сторінках тільки ті фотографії, де була присутня людина. Okay, and then the pandemic began. The weather and light was wonderful. I had a lot of time and there was no one on the street. Але прийшла пандемія. Погода була прекрасна, я дуже багато гуляв і знімав, але була одна проблема. На вулицях не було нікого. At first I was annoyed, but then I understood the situation as an opportunity. Because instead of creating stages that people could enter, as before, I had much more artistic freedom. І спочатку в мене було розчарування, але потім я зрозумів, що мені не потрібно більше конструювати сцену та чекати на людину, коли вона зайде у цю сцену. І я почав відчувати себе більш вільним як художник. I was able to explore and show urban landscapes as a graphic construct in a way this was completely new. І я почав вивчати цей урбаністичний пейзаж як графічний конструкт, що для мене було досить новим. In the process of working, it became clear what my theme was actually about. Point. Ну і під час того, як я працював над цим проектом, я зрозумів взагалі ж, яка тема моєї творчості. I discovered the fragile moment of transition where three-dimensional architecture dissolves and abstracts into two dimensions. І поки я працював над цим, я побачив, яким чином те, що ми бачимо як тривимірне, транслюється у двомірне у фотографії. In my work, I want to make the boundary between photography and painting permeable. І у своїй роботі я хотів побудувати або показати цю границю між фотографією та картиною. I explore the way we see. At what point do our brains interpret something as three-dimensional? What optical reference points does it require? How do I reach the narrow range as for as well as? І цей проєкт, над яким я працював, він стосується того, як саме ми бачимо, в який момент наш мозок розцінює щось як тривимірне, і які для цього потрібні оптичні орієнтири, щоб бачити це саме тривимірним. When the viewer loses orientation and can't tell for sure what they see, which parts of the image are in the front and which are behind, they experience a bit of how I sometimes lose my bearings in the world. І коли глядач він губиться в моїх фотографіях, він не може розуміти, що на передньому плані знаходилось під час зйомки, а що було на задньому плані, то у цей самий момент глядач або глядачка відчуває це саме, що відчуваю і я, бо я маю ці порушення зору. Because on the left eye I'm blind and the right eye I have something about 25% of visual power. So I live in a kind of simulated three-dimensional world. So I just have two dimensions, but my brain is constructing something like three dimensions. Що стосується порушень зору? На ліве око я практично взагалі не бачу, на праве око бачу десь на 25%. Саме через це, хоча я живу у тривимірному світі, я бачу його як двомірний. І вже мій мозок інтерпретує цю двомірність, яку він бачить, у тривимірність. So, as you can see, the process of seeing or watching is something very subjective. It is always
has something mysterious about it. І як ви бачите, наш процес, як ми бачимо, він є досить суб'єктивним, і навіть щось є містичне у цьому. So I want to convey this mysterious, the intangible. Yeah, so something like that. It's about going deeper and deeper and yeah, a bit understanding the process of seeing and the process of my kind of see the world. І я намагаюся своїми фотографіями передати це містичне. Плюс я вивчаю, яким чином ми бачимо світ, або яким чином саме я бачу цей світ. So, and if you are asking me how it was filmed, yeah, I can see it's I'm finding my motifs. I go through the city districts where a lot of colorful and functional modern architecture. І якщо ви запитаєте, як саме знімався цей проект, то я дуже багато ходив у різних районах міста, а саме в тих районах, де є така кольорова, модернова, функціональна архітектура. These are, for example, shopping centers, industrial buildings, petrol stations, and so on. I pay special attention to the possibilities of photographical superimposing different buildings as part of or parts of buildings. Was it too complicated or you got it? It was okay, yeah. Побільше я ходжу там, де є супермаркети, або це заправки, або якісь складські приміщення. І те, як я працюю, я намагаюся суперімпозувати ось ці об'єкти, які є, роблячи такі абстрактні фотографії. Тобто я накладаю одну будівлю на іншу, щоб створити мої сюжети. In doing so, I tried to reduce the optical reference points to such an extent that a rather abstract photograph develops from the object-like architectural photography. І я намагаюся позбавити глядача ось цього оптичного референсу, щоб він не розумів, що саме було знято, для того, щоб створити всі абстрактні форми. So, to be clear, there are not digital collages. Everything is photographed as you see it. І я ще раз хочу підкреслити, що це фотографія, це не колажі, це те саме, що ви можете побачити у реальному житті. I've been asked what changes happened after you told the world about it. І ще одне питання, яке мені ставили, а що змінилося в моєму житті, коли я розповів людям про себе через цей проект? I can say the intention and positive response to my work has increased massively. It is overwhelming and wonderful to see how people perceive and experience my photography. І я можу сказати, що реакція була дуже такою великою, потужною. Мені було досить цікаво почути від людей, яким чином вони сприймають мої фотографії, мій проект. They enjoy to unrevealing the scene. One buyer wrote me that he feels a picture of mine is like a kind of powerful calm on this wall. Calm where? On this wall? Yeah, it is also powerful and peaceful and calm, something like that. І люди кажуть, що вони, коли дивляться на фотографії, наче розкривають цей світ. Один з глядачів, наприклад, написав мені, що вони одночасно ці фотографії і потужні, і якісь спокійні. And another question was, do you plan to continue the cover, the topic? І ще одне питання було, чи планую я надалі працювати над цією темою? So I can say definitely. I believe that I can delve deeper into the subject and explore the process of optical perception. Sorry. Можу сказати, що а вже ж буду надалі працювати. Я хочу піти глибше у цю тему для того, щоб вивчати, яким чином ми оптично сприймаємо цей світ. So I also want to combine the genres of minimalist photography, abstract photography and street photography more in a way that is has something both
painterly and photographic. І я дуже хочу поєднати ось ці жанри фотографії, як мінімалізм, абстракцію, і стріт-фотографію для того, щоб створити щось на стику фотографії та картини. And if you are asking me what are your plans for the project, I can say my current project is the creation of an online shop. For me, direct interaction and communication with the people who are interested in my work is very important for me. І якщо говорити про найближчі плани, то я дуже хочу створити онлайн-магазин зі своїми роботами для того, щоб через нього комунікувати з тими, кому подобаються мої роботи, тому що для мене це досить важливо. Among other things, I will offer series from my hometown, Hanover, there, called Hanover Minimal. And in the future, I would like to travel a lot more and explore and document the colors and shapes of other cities. Також я хочу більше працювати над своїм рідним містом, це Гановером. І крім того, я би хотів більше подорожувати, щоб знімати форми і кольори інших міст світу. Thank you very much for the good translation. Дуже дякую за переклад. Дякуємо, Гуїдо. Маю кілька запитань до вас. Thank you, Guido. There are a couple of questions for you. По-перше, хочу сказати вам величезне дякую, бо цей проєкт в котрий раз доводить, що немає реальності як такової в цілому, що кожен з нас бачить, чує, відчуває по-іншому, і в кожного своя реальність, і мені дуже подобається цей проєкт. Дякую. First of all, my main thanks for this project because it shows us again that every one of us has its his or her own reality. It all depends how we feel and how we see the world. So we can say that there is no one reality. Yeah, indeed. Thank you very much. Так, насправді дуже дякую. І питання, якщо це було під час пандемії, ну, в нас вже послаблення. Не пандемії, під час локдауну, да? Як зараз ви знімаєте, куди ви діваєте людей з ваших фотографій? So you started this project during the pandemic, but now the lockdown is not that strict, so there are people in the streets. So the question is, how do you work with people now? How you get rid of them in your photos? Okay, the stages are getting much more minimalistic and a kind of abstract. It's getting more hard for me to make good pictures because I'm seeing in a different way and thinking in a different way of my photography. Насправді я роблю більш мінімалістичні фотографії, абстрактні. Зараз працювати стало дещо складніше, бо я по-інакшому бачу цей світ. Mm-hmm. So how do you get rid of people now? I'm seeing them in a, or I see people in a more graphical way now. So they are before the pandemic, I wanted more to document the people in the way they walk, they see, they are reacting, and now they are for me more a graphic part of my pictures. Ну, до пандемії я знімав людей по-іншому. Я хотів знімати, як вони працюють, як вони реагують на цей світ. Але після пандемії я їх сприймаю вже більш як графічні елементи моїх робіт. But also I want to convey an emotion or a story. It's something in between. So I'm somewhere between the genres street photography and abstract photography. It's not like I built a stage and somebody is moving there and I say, okay, perfect picture, I go. Sometimes I have to wait a quarter of hour, 50 minutes or half an hour before I'm really satisfied with the picture.
І зараз я намагаюся поєднати емоцію та історію. Я не просто будую сцену і чекаю, коли якась людина зайде. Я такий, окей, все, я задоволений, людина зайшла, і кадр готовий. Ні, я чекаю 15 хвилин, чекаю 30 хвилин на саме ту людину, яка мені потрібна у саме цій сцені. But it's not like in a way I say, okay, the pandemic is over, it's over. It's not true. We're still in a pandemic, and the people are moving differently before the pandemic, and the people are more shy in Germany and still looking for a distance, more distance like before the pandemic. So I'm just looking what will happen. It's a good way for me not to be or not to think, how to say in English, okay. My work is not so conceptual. There are waves in my work. There's a period I'm working very conceptual, and then there's a wave I'm a bit helpless, and I try to trust myself. There is something coming new, a wave or a period of experimental work. So I don't know how to explain in English. Насправді ми все ще живемо під час пандемії, вона не закінчилася. Люди себе поводять інакше, як не так, як вони поводили себе до пандемії. Тобто люди зараз у Німеччині, вони все ще шукають більше дистанції один до одного. І також я просто зараз очікую, що буде далі, як митець, як художник, що буде далі, як далі буде розвиватися ситуація. Я не можу сказати, що я виключно концептуальний фотограф, тому що в мене творчість, вона як йде по хвилі. Тобто є хвиля, я відчуваю якусь концепцію, роботу за цією концепцією. Але іноді я відчуваю, що цієї концепції немає. Я просто довіряю собі і розпочинаю щось нове, шукаючи щось нове і просто експериментуючи. Я можу сказати, що дуже філософське вийшло весь проєкт, тому що якщо раніше ти концентрувався на людині, то зараз людина – це частина всього цілого. І це те, які висновки ми зробили під час пандемії. Це дуже кльово. And what I can say that there is some certain philosophy in your work, because before that you were concentrating on human, on people, how they react, how they live. But now in your works, human or people, they are like a part of the world, like an element of the world. And this mm-hmm. is what pandemic taught us. Mm-hmm. Yeah. Thank you. Хтось є, у когось є питання з учасників Артистоку зараз. We'll have a look if there are any questions on mm-hmm. Facebook. Може хтось має питання з вас? Or maybe the participants Чата? Here in Zoom have the questions to Guido. Може хтось потім задасть таке. So maybe there would be some questions later. I will write you if some questions will be and answer that. Thank you so much to join us and thank you for the project. It's really, really cool. Thank you. Thank you very much. I'm really glad I can be part of it. Дуже-дуже вам дякую. Я дуже радий бути частиною цього. Наразі ми переходимо до учасників, до авторів, які були відібрані за результатами Open Call. Open Call в нас подала заявки, 89 заявок з різних країн світу. Це дуже приємно, дуже були складні і теми, і дуже цікаві проекти. Відібрали нас 5 учасників. Журі були Король Піду, це куратор нашої Фотокиїв взагалі і цього року також. Так, зараз.
трішечки це, знаєте, як Zoom, як сеанс спіритичний. Ви мене чуєте? Де ви? Що ви? У мене те ж саме. Інший член журі – це була Анна Сомерс-Кокс і Сергій Лебединський. Вони відібрали 5 учасників. Зараз ми почнемо з Романа Закревського. Він представить свій проєкт і, молю, задавайте питання. А не то, це буду робити я. Романе, так, я прошу вас включити звук. Включити звук. Ага. Є контакт? Є. Добре, доброго дня всім. Перший раз в Зумі. Дуже прикольно. Серйозно? Я вам заздрю. Дуже схоже реально на спіритичний сеанс. Значить, що можна сказати про мій проєкт? Є в мене знайома Надя, яка співпрацювала з організацією Романа Дром. Вона в Чернігові знаходиться і в Києві, і вони допомагають ромам захищати свої права, там якісь битові штуки вирішувати. І в них був проєкт зі фондом відродження про ромофобію, про якісь предрасудки нашого ставлення до цієї нації, до цієї народності. І мене просто запросили зробити портрети, тому що я люблю робити портрети, і новий досвід, нові люди, тим паче, що роми. Для мене це незнайома територія, і мені було дуже особисто цікаво познайомитися, як вони живуть. От. Бачив свою задачу дуже просто, не сильно я влівався в цей проєкт, якось там, ну, в плані там, тому що там була ще і історична частина, вони питали в них про те, як вони там жили в часи Другої світової, як їх там ганяли, де вони осіли. Я просто робив портрети і намагався якось передати простоту і красоту їхнього життя, і, я не знаю, просто особистість. Я не знаю, як це ще розказати. Просто. Людина. Так, людина. Взяти, мені дуже подобається ситуація, коли ти не знаєш людину, вона в перший раз тебе бачить, і треба якісь зробити такі магічні рухи чи щось таке, щоб вона розслабилася. А ну-ка, розкажіть свої таємниці. Що це за магічні рухи, щоб людина розслабилася? Ви робите масаж перед зйомкою? Ні, я просто перетворююся на маленьку дитину, яка просить зробити фотографію, а діти, вони ж навіть такі бородаті, як я, дуже милі. Тому я не ускладнював нічого. Вони питали, я відповідав. У мене була з собою схема світу, був спеціальний фон. От я до цього вже багато практикувався в такому форматі. І ну, ми приїздили. У нас було три локації. Ми знімали в Чернігові. У нас в Чернігові район Падусівка, там дуже багато сімей ромських живе. Потім є ще велика діаспора в Ніжині. Ми туди їздили на цілий день і ходили по хатах по різних. По різним героям і знайомилися, пили чайок, і я фотографував. І ще були в Підногород-Сіверським, в селі Пироговка, там половина села ромська община. І там взагалі був аншлаг, ми просто прийшли в один дом, і туди приходили всі. У них дуже кайфово між собою зв'язок, сарафанне радіо, всі одразу все знають, і тому не спрячешся. От. Ми зробили загалом десь біля 60 портретів і відібрали 24. 10 з них висять на фотокіїв зараз. А для чого вибирали, що це буде, це просто? Ідея була така, щоб сфотографувати їх як звичайних людей, щоб не презентувати їх як роми, ну, типу, витягнути з контексту, з якогось уявлення, з якихось предрассудків, пробачте мені. І щоб люди приходили і дивилися на них і не знали. Ну, тобто вони всі різні, вони дехто з них і не схожі навіть на роми, просто якісь чорняві люди і все. І таким образом вплинути на сприйняття.
Ну, тобто людина підходить, бачить фотографію, бачить людину, яка їй подобається, а потім читає, що це Рома. І в неї може щось зміниться, щось якесь ставлення до цієї штуки. Ну, до ромофобії, не знаю, тут правильно сказати. В мене немає, не було ніяких от таких. І прочі, для мене це люди, всі люди прекрасні, і мені було дуже цікаво, і я дуже радий, що так все з'явилося і стрельнуло, і я з вами разом. А як взагалі відбувався контакт з героями? Як вони ставилися до того, що їх приїхали знімати, щоб показати, що вони Ж люди? Це вже ми ж не знали, що це буде така велика виставка і всеукраїнський формат. Їм було цікаво, тому що вони ж прості люди з села, і там немає якихось активітіз для того, щоб і тому їм було дуже цікаво. Особливо було цікаво дітям. Дуже цікаво. Там є один портрет хлопчика в такій в рубашці клічеті. Він просто прийшов. Ну, ми майже не спілкувалися. Він сів, я зробив три кадри, і все. Він настільки був собою, настільки був дитиною, настільки всьому дитячому є щось доросле і кайфове, що я навіть не мучив, нічого тим не робив. Там не казав йому там сюди, туди. Він просто сів, подивився в камеру, і все. Це. У нього багато справ там. Погратися, палкою поіграти, як нічого. Да. Фотографіями прийшов. Да. Тому то їм було цікаво дуже. Деякі питали так дуже так прискіпливо, хто ти, звідки, куди підуть фотографії. Я кажу, от там в мене є Надя, вона все знає. Я просто фотографую. Що робила Надя? Надя спілкувалася з ними, домовлялася, ну, щоб люди приходили, підписували ці правильні папірці, щоб вони потім не скаржилися на нас. Тобто, типу, все легально, все законно. От. Якось так. В нас є питання з Фейсбуку. Ура! Чи змінилося ваше особисте ставлення до представників ромського народу після того, як ви зазвичай? Ну, не те, щоб змінилося, я просто ще раз впевнився в тому, що є гарна людина, а є в кавичках погана людина. І люди, які відкриті до світу і до якоїсь нової інформації, до якихось нових людей, а є ті, які зашорені, які не хочуть щось таке відкривати, чи ділитися, чи бути привітливими, чи толерантними. Тому в мене, до речі, є один поганий досвід з ромами, але це було дуже давно і все нормально. От. Але ще раніше, коли мене ще не було на світі, то коли я почав з'являтися потрошку. Формуватися. Моя мати вирішувала. Життя це робимо. Да, вирішувала, як мене назвати. І моя хресна сказала, що буде Рома, тому що в неї був якийсь улюблений серіал. Тоді в Радянському Союзі, і там був циган Рома, коротше, ну його звали Рома, тому мене звали Рома. Це так цікаво, то я я відчуваю себе якби своїм серед своїх. Якось так. Так що нічого особливого не змінилося. В моєму сприйнятті. Як це? Немає поганих людей, немає поганих народів, є погані люди. Можна сказати про всі народи. Я хочу сказати, що це ж якісь, на виставці в Києві на відкритті мене питали там про про баронів, там про яких. Я думаю, що є якісь, і грубо говоря, там і світлі роми, і темні роми. Да? І оце були якісь світлі роми. Тому що вони були прості, вони приїжджали нас чаєм, спілкувалися. Ну, тобто нічого такого кримінального не було. Хоча інколи так здавалося, що. Хлопці там дивляться на мене, що за странний тип? Прийшов, фотографірує, нічого не каже, якась тетя з ним. Люба людина так подумала, якщо до мене хтось прийшов, щось навіщо? Не знаю, не скажу, там Надя. Ні, їх же сказали заздалегідь, що тут приїдуть люди спеціально. Це вже якісь особисті якості кожного з нас. Да, а які подальші плани на проєкт? Може, ви будете щось, якусь іншу національність розвивати, можливо? Ну, я не думаю, що... Розвивати. Такі плани навіть.
Ні, насправді, ну, цікаво, що можна ще з ним далі зробити, тому що у вас 10 картинок, у мене ще 14, і куди ще можна його повести, щось показати. От, але я займаюся портретами, тому якби, я завжди в формі і в процесі зйомки людей. І поки що нічого такого немає конкретних планів, кажучи відверто. Тому, ну, а ви будеш продовжувати знімати? Чи... Ну так, та, я хотів би ще зробити щось в плані такого точечного освітлення якоїсь теми, пов'язаної з людьми, з якимись ситуаціями. Може це буде Роми, може це буде не Роми, я поки що не вирішив. Ага, я мав на увазі цей проєкт, будеш продовжувати чи ні? Не думав, чесно, не думав. Думай. Добре. Добре, ще хтось має запитання до Романа. Зараз я тут перевіряю, може хтось у вас. Хлопці, дівчата. Так. Ні. Не маємо питань до вас. Все зрозуміло. Все добре. Дякую. Дякую вам. Так. Дякую вам. До зустрічі, побачимось. До зустрічі, побачимося. Так, зараз в нас... Так, я знову не знаю, як це робити, вибач. Оп. Зараз ми запрошуємо до мікрофону Олексія Товпигу. Добрий день. Як на засіданні Нацради. Розкажи про свій проєкт і про себе, і що хочеш, то і кажи. Добре, привіт. У мене було питання, як я вибрав цю тему. І цей проєкт був зроблений десь більше року тому. І тема була задана насправді таким курсом домашок по фотографії експериментальним, який робила Катерина Радченко, така кураторка-дослідниця фотографії. І перша домашка була просто зробити свою серію якусь на тему космос. От. А я останні роки три, напевно, займаюся фотографією як роботою професійною з заробітком. Заробляю гроші і десь відійшов трошки від арту. Мені було цікаво знову якось поекспериментувати, бо коли я займався колись кілька років тому, починав робити мистецькі проекти, чи чистих якихось фоторобіт в мене не виходило. Це було мікс медіа по формі, або більше відео, або звук, або медіа-арт. І мені було цікаво спробувати зробити суто для себе щось фотографічне, чисто фотографічне, по-перше. От, а по-друге, тоді мені було на часі інтерпретувати поняття космос як простір, в якому живе людина, і ніяких було варіантів інших, крім як там дослідити відносини зі своїми там родичами, батьками, з батьком, який тоді був живий, і все було чудово. І по суті просто були дедлайни, і я щось пофоткав в тій манері, в якій мені звично, в татовій кімнаті і з татом. І, власне, на фотокиїв було подано там десь 25 диптиків, в ітогі там є фото різного формату, і портретні, і суто такі предметні, і інтер'єрні. Ну, в результаті на фотокиїв потрапили диптихи, де просто абстрактні шматочки простору, інтер'єри однієї кімнати, і ці 10 диптихів виглядять цілісно. Я трошки поясню пізніше, чому так вийшло. Але да, починалося все так, що суто я для себе своє питання відносин з батьком і
намагання знайти якусь спільну мову, якісь точки дотику, які починались у нас з'являтись, бо ми з різних світоглядів різними методами я пробував якось налагодити цей зв'язок і вирішив спробувати ще інструмент фотографії, який мені був зрозумілий, відомий як людині, яка заробляє цим гроші, спробувати ще й в особистому житті, в психологічному якесь таке дослідження. От, і так все починалось. І, власне, це призвело от до серії дипломів. Вони зроблені якраз в цій кімнаті, де жив батько. Це такий будинок в селищі Покотилівка під Харковом. Власне, дуже близько від Харкова. Тут зараз наразі живе моя мати, ну і протягом кількох років жив батько і мати. Ну і це суть його кімната, в якій він проводив, напевно, більшу частину свого життя, от останні кілька років після того, як він втратив ногу і хворів діабетом і не хотів лікуватись. Ну це такі подробиці, які, в принципі, є у людини, я думаю, його року, коли людині за 60, за 70, особливо чоловікові в Україні, то в будь-якому разі є якісь нюанси, такі хвороби. Але що, ну, мені цікаво досліджувати в мистецтві і в тому числі з фотографії працювати, досліджуючи щось, що мені не зрозуміло. Тут була цікава тема, яку досі я не розумію, як можна розкрити глибше, і думаю про це. Це людей ось приблизно такого року, віку, як батько, там 60-70, тобто це десь люди, які народились в кінці 40-х-50-х років, які захоплювалися езотерикою, там останні років 10-20-30 астрологією, різними окультними штуками, конспірологічними теоріями про кінець світу, і все це докупи, і жили в цьому, бо це, як на мене, окрема така соціальна група людей, навіть не окремо, але вона так яскраво не відокремлюється якраз від загалу, але якщо прослідити, то таких людей немало. І вони з цим якось живуть в цьому світогляді, або ні з ким не комунікують, чи або тільки з собою. От, і це цікаве дослідження. Крім кімнати, я ще можу показати, звідки взялись взагалі диптихи. Є така книжка «Перший космонавт», яка в мене знайшлась просто, певно, з дитинства 81-го року. Автор Віктор Сініцин. Це просто така книжка про Гагаріна, з якої, власне, були взяті сторінки, вирвані. І дуже так, я скажу, що проєкт по формі дуже такий наївний, простий, бо оці пари співставлені так візуально, досить в лоб, але за рахунок цього є якась така простота, мені здається, ніжність, і якось мені це було важливо, бо, по суті, ця серія планувалась виключно для мене особисто. Ну, я автор і глядач цієї серії, тобто я робив це для себе, і мені вона виявилась корисною з цієї точки зору. Ну і потім кільком людям я показав, зокрема своєму там гуру фотографії, в якої вчився Роману Тятковці, і він сказав, що це може бути ще комусь цікаво, і виявилось, що так. І навіть з декількох там відгуків просто перехожих на відкритті виставки, ну, цікаво послухати, як люди сприймають те, що вони бачать в результаті, бо і історія, і картинки, ну, вони такі, як на мене, можуть бути цікаві тим, що це історія, ну, майже про кожного дуже розповсюджена, тут немає якогось дуже специфічного чогось.
ну, багато людей так живуть і так вмирають, як сказати, навіть не багато, а більшість. І в цьому якась да, невидимість в контексті назви цієї виставки є. І багато незрозуміло в цій темі. Друге питання ще було від тебе, які плани на проєкт. Плани є спробувати зробити щось взагалі не з фотографією, а ідеї в мене пов'язані зі звуком і з інсталяціями, просто попрацювати фізично з цими речами, яких насправді багато. І ну, зі смерті батька пройшов майже рік, але ну, в кімнаті нічого не змінилось практично. Крім цих речей є ще гараж і кладовка і багато чого, що людина накопичувала, і це ще одна риса цієї соціальної групи, яка і езотерики, і інженери із 40-х, 50-х з Радянського Союзу, і не тільки мій батька, яка звикла накопичувати речі, бо неможливо було в Радянському Союзі просто дістати фізично там якусь запчастину до ВАЗ-21 на людин, Жигулі, якісь ці резинові тормозні шланги, а зараз вони вже сохлися і простіше за 100 гривень купити нові на базарі і поміняти, але тоді це фізично неможливо було в Радянському Союзі, це був дефіцит. І оці речі, які люди накопичували, вони їх репрезентують, вони відображають цінності цих людей. Що було важливо? По суті, це може бути для когось, для мене, оце все мотлохом або брудом якоюсь калюкою, те саме для глядачів, не знаю, для першої леді, для прем'єр-міністра, але це щось, що було дуже важливо для батька в даному випадку мого, що не можна було викидати, якось переносити кудись. Тут все лежало на своєму місці і виконувало певну якусь функцію. І з одного боку в цьому якісь є обмеження, з іншого боку це про якусь свободу життя, як ти хочеш, бо батько жив так, як йому подобається, і в тому в просторі, який його влаштовував, і йому був комфортний. І що робити з цими речами не зрозуміло. І єдине, що якось подосліджувати ці питання також артовими мистецькими методами. Є ідея, як це зробити, треба просто експериментувати. Питаннячко, да? Є питання до тебе. По-перше, блискучий вибір футболки. Про космос. Да. Дуже концептуально, дуже. Да, і дякую за проєкт. Мені він дуже подобається. Він такий на подумати і на ну, всі ці циптихи і дуже зворушливий. Хотіла спитати, чи вдалося тобі краще зрозуміти батька після того, як ти все це знімав і обмислював, пропускав через себе, ну, ці всі езотеричні штуки, там всякі, ну, якось зрозумів, да, я не можу не зупиняти, скажи, бум. Да, ну, мені вдалося більше розібрати зі своїми почуттями і відкрити якусь нову грань, і відкрити, що я теж якось по-своєму любив батько, а батько любив своїм чином мене, як виявляється, з тим, що він мені присилав відосики про кінець світу, про те, що треба робити, що не треба робити, бо він вважав, що кожен має знати, це найважливіше в світі, і по суті він ділився зі мною тим, що вважав найважливішим. Хоча знав, що я не сприймав це, я казав, ні, ну, я вчився на математику, закінчив аспірантуру Академії наук України, в мене науковий світогляд, я не можу прийняти деякі речі. Ну, можу прийняти, але не вважаю їх там цікавими для себе або вартими уваги просто.
І я ж кажу, крім фотографії, я пробував дискутувати на якомусь рівні практичному. Батько інженер радіоелектроник, теж розуміється на фізиці. Це не вдавалося якось про якісь там торсіонні поля, ще щось довести, що це маячня в чомусь або лженаука, то, що взагалі якось і визнається. І зрозуміло, коли починаєш читати такі тексти або роботи, або відео, якось по мові і по образу мислення одразу зрозуміло, де езотерика, і де якась маячня, де наукові гіпотези, або теорії, або якісь досліджені факти. От. І тут скоріш мені було корисно дізнати, що крім якоїсь злості, неприйняття цієї ситуації, якоїсь там недовіри, претензії, що мало бути якось інакше, ми мали спілкуватися інакше з батьком на якісь там філософські теми, або щось робити разом і не сваритись. На цих фото я як глядач, оскільки я для себе це робив, як для глядача, знайшов щось таке, знаєш, наївне, тепленьке, ніжненьке, і це було неочікувано. Це було неочікувано. Це мені сподобалась ця серія особисто як глядачу. І це і досі тема на подумати. Бо да, я став якось це сприйняти по-іншому. Хоча потім знову ж таки. Тут багато питань до цього, що з цим робити далі. Я впав в депресію тоді, батько там потрапив в лікарню з інфарктом, потім помер після цього через місяць, так раптом неочікувано, тому, зокрема, що він багато років нам з мамою розповідав, що по всіх гороскопах він буде жити 100 років, і всі йому вірили, і взагалі він настільки був впевнений в усьому, що він робить, і настільки впертим, що якось не було питань або вагань. Ти знаєш, ти розумна людина, ти дорослий, і не маленька дитина, за якою треба слідкувати, значить, ти сам знаєш, що ти робиш. Відповідаєш за своє життя. Так, є ще питання з Фейсбука. Чи бачив батько ваш проєкт саме у вигляді диптихів? Я всі три задам, може, і ти якось так. Yeah. Чи бачив батько ваш проєкт саме у вигляді диптихів? Чи можете поділитись, як ваша мати його оцінила, цей проєкт? Чи можна сказати, що працюючи над цим проєктом, ви намагались щось сказати батькові або самому собі? Якщо так, про що цей діалог? Які гарні питання. Так, дійсно гарні питання. Чи бачив батько, я навіть складнюю зараз згадати. Я думаю, що я показував йому і мамі, якраз коли це зробив, я думаю, що я показував. Як він відреагував? Розумієш, я навіть не пам'ятаю, показував я чи ні. Я просто і зараз розумію, чому це якось не було важливо показувати йому. Я ж тобі кажу, що ця серія робилась для одного глядача, для мене. Вона так конструювалась, в принципі. Навіть я не враховував, що це домашнє завдання там Катерини Радченко, яка розбирається, буде це якось розбирати, критикувати цього в результаті. І не було, і це якось в мене не було в пріоритетах. Я розумів, що, знаєш, я вчора дивився, інтерв'ю вийшло у Непознера з Сергієм Максимішиним. Про фотографії, про його роботи і про все. І якраз художня фотографія, те, що ми робимо, це фотографія для фотографів, не для інших людей, не для когось іншого. Тут навіть ще вище, це для мене, як для фотографа. Тобто люди без бекграунду там в сучасному мистецтві
фотографії, вони це, ну, багато чого можуть не считати або считати по-іншому. Блін, я зараз заплутаюсь, бо це окрема велика тема, і мені якраз цікаво робити щось для людей без бекграунду, щоб вони отримали теж якийсь новий досвід. Ну, тут в пріоритеті було це як арт-терапія, тобто прорефлексувати самому, отримати самому новий досвід. Мама теж бачила ці фото і в результаті бачила, ну, якогось такого фідбеку, який можна розповісти або сказати, що щось змінилося, або якийсь суттєвий, ну, не можна. Щось там робить, да? Щось там робить. Так, оце тільки що сказала за мене. Третє питання було сказати батькові діалог. Ну так, да, бачиш, це було про діалог більш з самим собою, скоріш. Uh-huh. Як це не прикро, в спробі знайти діалог з батьком, це був діалог з самим собою. Дякую дуже. Так. Якщо ніхто ще не має питань, я тебе жму ручку. Дякую. Так, ми переходимо до Аліни Пророка. Добрий день, Аліна. Так, я знов не... Добрий день. Чути мене? Так. Да. Зараз. Оп. Оп. Привіт. Аліна теж учасниця «Фотокиїв» 2021 цього року. І розкажи про свій проєкт. Цей проєкт вийшов дуже случайно, тому що я взагалі не сподівалася ні виграти, ні приймати участь. Мене запросила моя подружка-волонтер поїхати з нами до будинку престарілих, щоб потім подарувати їм світлини, наприклад, розпечатати на чашках. Це мій син. А це вони, так? Да? Ні, це мій син. Але я показую, як можна зробити. Подарунок якось їх порадувати, фотки якісь зробити. Я поїхала, ні на що не сподівалася. Нас дуже радісно зустріли, вони дуже всі світлі. Ну, проєкт вийшов трошки таким печальним, але спочатку навпаки, вони всі дуже зраділи, вони обіймали нас. Бабусі навіть співали нам пісні українські. Але коли ми вже починали там якось задавати якісь питання про їхнє життя, то, звісно, в них очі одразу гасли. І, ну, дуже важко це було для сприйняття, тому що вони всі дуже одинокі. І не у всіх, як виявилося, це там, наприклад, їх покинули, да, діти, в деяких літніх людей, там бабуся була, в якої помер, наприклад, син, і вона в такій, ну, круті залишилася. Але мене дуже вразило, що, наприклад, їй там вже за 80 років, але хатка в неї чистенька, в неї таке затишно, гарний запах. Тобто вони якось про себе можуть турбуватися, але все одно це ж, ну, дуже важко, якщо там у селі, наприклад, ну, це я розповідаю про одиноких людей, не про дом престарілих, а поодинокі люди, які в селі ще були. То в них там мало сусідів, да, бо всі вже десь по, ну, розвідалися, да, по країні. І там одна, наприклад, соцпрацівниця, яка може там хліба принести, якось раз в неділю продукти. Тобто вони дуже одинокі, їм немає з ким поспілкуватися, і вони нас не хотіли відпускати, розповідали. Ось одна бабуся скаржила, що навіщо я вже на цьому житті живу, чому мене Бог не забирає. Ну, дуже жалко, дуже. Тому їм не стільки потрібні були ці продукти, да, волонтерські, скільки просто увага, ну, просто спілкування з людьми. Так що ось так. І як, ну, а ти продовжуєш з ними спілкуватися, може там якось по мобільному чи? Ні, в нас немає ні мобільних, нічого, але ми зараз плануємо якраз 26 серпня знову їхати вже, дарувати ці подарки, спілкуватися. Ти теж поїдеш? Так, звісно. Розкажемо їм про цю виставку, все покажемо. Я думаю, їм буде дуже приємно, що стільки людей побачили і почули.
Дуже може багато. Їх встигнете привезти на виставку, вони побачать. Це тяжко, так? Старенькі, так, да, я не знаю, чи зможуть, чи ось так онлайн покажемо. Ну так, да. Відео можна да, зняти, да, можна передати. Передамо, скільки людей за них хвилювалися, тому що в мене стільки моїх друзів на це якось так відреагували дуже зворушливо. Деякі плакали, деякі писали, як це перевернуло їхні якісь, ну, мислі якісь. Тому що ми всі не думаємо про старість, да, так далеко. Нам кажеться, що ну, все гаразд, є сім'я, є друзі, але деякі ну, якби випадково в таких обставинах залишаються. Да? Да, вони можна... точно самі не вибирали це. Діти поїхали за кордон. Тобто є різні ситуації. І це ж була репортажна зйомка. Я так просто ловила якісь живі моменти. І там, наприклад, ця бабуся, я там фотографію чорно-білу, яка одягає хусточку, вона сліпа, але я про це дізналася зовсім пізніше. І я не могла зрозуміти, чому вона на нас очі не підіймає. Вона така маленька, тендітна. Ось, і вона ось так одягала платочок, і такий в неї погляд якось до неба, ну просто вражаюча якась вона. І всі вони світлі, добрі. А не знаєш, чи щось змінилося після проєкту? Ну, я маю на увазі, може, хтось там допомагає цим людям зараз, хтось почув там, може, якісь там да, місцеві влади чи щось таке. В мене навіть мої подружки вже там якісь речі передали. Ну, так, я думаю, так. Тобто і ти багато... показала світу. Ну так, це ж команда «Роби добро» з Марією Петровою, яка волонтер і допомагає. Тобто мені хотілося привернути увагу до такої ситуації, щоб люди якось ну, почали також діяти. Мені хотілося, щоб, як це сказати, щоб це дивергентне мислення почало на людей діяти, щоб вони шукали у одній проблемі багато розв'язків ситуацій. Так? Тобто, наприклад, хтось може допомогти продуктами, хтось спілкуванням, є митці, да? Вони можуть якось через кінострічки показувати цю проблему, ми фотохудожники, якісь просто художники малювати картини, щоб привертати увагу до проблем різних, не тільки про літніх людей, про старість. Є дуже багато таких тем. Ось, наприклад, я вдова. І коли я шукала ну, якусь підтримку. Тобто вдову може поняти тільки вдова, мабуть, ну, оці страждання тобі. І я ледве знайшла один такий паблік, там, де ну, була спілка таких людей, як я. Тому що ця тема зовсім не освічена, а таким людям дуже потрібна допомога. Тому що такі бувають скрутні ситуації. Тобто я пережила, в мене ну, дуже така історія трагічна, в нас таке кохання було, в нас двоє діточок. А є ще гірші ситуації, тобто я знаю вдову, якої, наприклад, зборів будинок. Чоловік спас усіх їх, ну тобто і дітей, і жінку. І жінка хотіла йти вже його доставати з горящого, ну, спалаючого будинку, але діти її не пустили, ну тому що вони побоялися, що вона зборить. Тобто в неї така травма психологічна, що вона не врятувала чоловіка, наприклад. Ну і все згоріло, і будинок, і ну, машина, там все, ну просто. І людина в такій, ну, от в таких обставинах залишається одна на один. Хтось, наприклад, в іншій країні, да, поїхав, у них немає там ні друзів, ні родичів, да, і як таким жінкам, наприклад, також ставити цих діток на ноги. Це ж треба, щоб хтось сидів. В мене, наприклад, мама допомагає. А є люди, ну, жінки, в яких, наприклад, немає таких ну, помічників поруч. Тобто ці всі надважливі теми вони повинні так звучати. І я б хотіла також далі йти, ну, йти в цьому руслі, да, показувати такі проблеми. Я вже ось працювала, наприклад, з дітками з синдром Ретта, знімала її проєкт. Потім нещодавно був дуже цікавий проєкт, мене також запросила ця волонтер, щоб добро пофотографувати діток з ДЦП, які перші в Україні полетіли на парапланах, їм зробили такий подарунок. Ви уявляєте, ну, ці діти були не такими щасливими, просто настільки радості там було. Ось. Ну і не треба, мабуть, жаліти, ось, наприклад, людей з інвалідністю, да? Вони цього дуже не люблять.
а навпаки показувати, що вони також такі, як ми, прості, в них свої інтереси. Тобто так розглядати, я так. Так немає взагалі такі, як ми, чи не такі, як ми. Ми всі однакові, всі так, люди, так. Всі сутності, не знаю. Да, і саме це розділення і да, несправедливе в будь-якому разі. Так, зараз дивлюся, чи я дякую тобі дуже за в тебе таке велике серце. Я прям це відчуваю звідти сюди. Так, поки що немає питань, але якщо хтось чує, може там є контакти Аліни, може хтось захоче допомогти чи діткам, чи стареньким людям. Дякую тобі дуже так, за те, що ти робиш. Так, і зараз ми переходимо, дякую. Ну, ще можеш лишатися, може в тебе теж буде питання. Переходимо до нашого наступного автора. Оп, я вже навчилася це робити майже швидко. Добрий день, Юрію. Доброго дня, так? А ну-ка. Зараз. О? Я так думаю, що українською буде добрий день, доброго ранку, але не дуже впевнений в українській граматиці. Добрий день, доброго дня. Слухайте, Авраам. Не будемо зараз сперечатися. Авраам то каже доброго ранку, добрий день. Але всі ми по-різному, тому... Це ви мене добро? Окей. Я до себе це відношу. Ага. Дякую за запрошення. Я дуже радий бути тут. По-перше, по-друге, я дуже радий бути двічі на фотоКиїв. І той раз і цей раз мене відібрали. І також, користуючись нагодою, по-перше, хотів би передати привіт Йосипу Сивенькому. Я його знаю персонально. Він знімав дуже багато в центрі нейрореабілітації НОДУС. Шкода, що його не було на відкритті виставки, шкода, що його немає зараз, але в будь-якому випадку я хочу передати йому привіт. Його герой і персонаж був на відкритті виставки, ми бачилися з ним. От друге, що я хотів би сказати, я хотів би подякувати всім учасникам мені і організаторам. Мені виставка дуже сподобалася. Робіт мені найбільше сподобалося, якщо чесно кажучи, те, що впало, більш такі філософські роботи. Подобалися роботи Аліни, сподобалися роботи Романа Закревського і сподобалися дуже роботи Марі Беріч з Америки. Олексію. Ну, давай. Мені сподобалися всі, але ті роботи, які я назвав, я б їх назвав би більш філософськими, тому що це роботи про внутрішній світ людей. І там все написано на обличчі. Ну добре, нехай. Задача моя розказати про свої роботи. На відміну від багатьох тут присутніх, я не професійний фотограф, я людина з бізнесу. Я взагалі фотографією займаюся, як Вінстон Черчилль займається картинами, тобто для задоволення. Вінстон Черчилль, до речі, був відомим художником і продав 105 картин, ніколи не покидаючи політику. Тому таке. Подивимось, що у вас вийде. Побачимо, побачимо, що вийде, ну я стараюсь у всякому випадку. З приводу моїх робіт, я дуже багато їжджу відрядження, у мене дуже багато відснятого матеріалу, тому я не знімаю проекти. Як такі, може, і буду знімати колись, але поки що не знімаю. Але в мене багато назнятого матеріалу, і насправді тема, яку ви підняли на фотоКиїв 2021, для українського фотосвіту досить рідка. Чому? Тому що знімають поранених багато, знімали Майдан, знімають знедолених людей так, але щоб сфокусувалися на людях з вадами, вродженими, чи вони, я правий, вони такі самі, як ми, вони не люблять, коли їх якось зневажливо ставляться, і насправді вони дуже сильні в багатьох випадках. І я був просто в
Мексиці по роботі. І просто абсолютно випадково так співпало. Я завжди хожу з камерою. Це дуже погано, коли ти приходиш без камери і щось відбувається. Тому, тому я камеру завжди ношу з собою. Якщо нема камери, то є мобільний телефон. І просто я випадково потрапив на цю подію. І я був просто заворожений, тому що я спочатку думав, це мексиканський ансамбль якийсь, бо на вулиці було дуже багато людей, багато туристів, можна було сфотографуватися з бродячими групами, з усім. А тут мене просто все зацікавило, я прийшов на самий початок, коли люди тільки збиралися, присідалися по місцям, і коли вони почали виступати, це було щось заворожуюче. Але я зразу не зрозумів, що ж це таке. Я не розмовляю іспанською, тільки англійською, там багато коментарів не було. І потім довелося розбиратися вже після, коли я приїхав, а що ж це я не знімав. І знову ж таки, про цю подію в англійськомовній пресі було дуже мало. В основному мексиканський, був коментар BBC на іспанській мові. Я це все прочитав, і я був дуже здивований. Тому що це були паралімпійські ігри в Гвадалахарі на той час. Мексика дуже, дуже сильно готувалася. І люди, які виступали на сцені, це були люди з синдромом Дауна і частково з аутизмом. І вони відібрали 78 танцюристів, які тренувалися майже щодня по 3-4 години для того, щоб виконати цей перформанс. І вони це було з 12 по 20 жовтня, я так розумію. 8 днів вони танцювали 3-4 години на день на великій сцені. Люди з синдромом Дауна. Це для них був перший досвід танцю? Чи вони були танцівниками? Ні. Я вам надіслав матеріали, тому що з англійським перекладом можете подивитися. Це там у них є школи танців для дітей з синдромом Дауна, для дітей з відсталістю чи з аутизмом і ще щось таке. Але ці діти, там фотографії з BBC мені не дозволило використати їх матеріал, але це можна почитати. І на їх сайті. І ці діти такі щасливі, у них сонячні обличчя, вони тренуються під сучасну музику, вони тренуються в гарних залах, батьки їх підтримують, всі їх підтримують. І вони дуже раді виступити і показати все, що вони можуть. І потім я вже приїхав додому, це була така тема, яку я не міг нікому показати. Тим більше, що це я знімав 10 років назад. І у нас було багато різних подій, був Майдан, було багато крові, була війна. Це все просто лежало в шухляді. І я дуже вдячний вам, що я міг просто ці фотографії показати. Перше. По-друге, що я перед виставкою написав листа, є така всеукраїнська благодійна організація «Down Syndrome». Вона в Києві знаходиться, президенту Олені Большаніні. Вона сказала, що вона передасть, тобто українська спільнота з людей з синдромом Дауна, вона проінформована. Вони сказали, що вони прийдуть на виставку. Я не знаю, коли вони прийдуть, я не знаю, як вони прийдуть. Вони сказали, що ми напишемо відгук. І я був би дуже, дуже радий цьому. От тому цей проєкт, в принципі, як для мене це не проєкт, це я як у Аліни, це більше репортаж. І я дуже багато знімаю репортажів, ну тому що у мене мало часу по бізнесу, я приїжджаю на літак, з літака, в машину, на роботу. У мене мало вільного часу, але я завжди знімаю, тому що я з дитинства хотів фотографувати. І ну, виходить, що виходить. Я дуже радий, що ці роботи можна було виставити тут. Я дуже сподіваюся, що українські офіційні люди почують і побачать цю виставку і щось може хтось зробить для людей, яким це потрібно зробити. Бо у нас зараз на всіх всього не вистачає, але ці люди заслуговують того, щоб була державна програма підтримки. Щоб хтось створив, наприклад, школу для таких дітей чи для таких людей. Це може бути школа мистецтва, може бути танцювальна школа, може бути школа чого завгодно, але щоб люди були востребовані і щоб вони відчували підтримку суспільства.
Десь там в інтернеті я дивився, слідкував. Відкривається кафе, де працюють діти з синдромом Дауна. Це кафе, це добре, але це не публічний перформанс. Те, що я побачив в Мексиці, це був абсолютно публічний перформанс. Це були тисячі людей. Що таке паралімпійські ігри в самому центрі міста? Ну, і люди виступають безкоштовно на відкритій сцені кожен вечір для всіх бажаючих. На 3-4 години. Це здорові люди не можуть робити. Здорові дорослі спортсмени, було б важко. Але ці люди не жаліють, не шкодують ні про що. Вони сміються, вони раді, вони роблять те, що вони можуть. І це мені дуже сподобалося. Так, маємо запитання до вас. Що, на вашу думку, може заважати звичайним людям в Україні сприймати людей з синдромом Дауна як рівних собі? І як це ставлення можна подолати? Це тільки душею. Інакше ніяк. Тому що люди повинні зрозуміти. Я прочитав, подивився, вірніше, виступ Олени Большанінової, це було на Радіо Свобода, і потім подивився трошки в інтернеті. Це не так рідко, як люди можуть вважати. Тобто люди можуть бути здоровими, і батьки, і все у них нормально. І просто в сім'ї народжується дитина, на 700 людей, на 700 сімей народжується один раз із 700 народжується дитина з синдромом Даун. І це не захворювання, це генетичний дефект. І ці люди і діти живуть все своє життя. Деякі стають кіноакторами. В Америці кіноактор став дуже відомим, людина з синдромом Дауна. Тому для них все можливо, просто для цього треба працювати. І працювати і державі, і батькам. Але батьки самі цю глобальну проблему не вирішать. Тобто вирішити проблему, зробити те, що зробили в Мексиці, це, в принципі, потребує багато зусиль і професійної підготовки. Тому що, наприклад, хореографи, які працюють з людьми з синдромом Дауна, вони спеціалізуються на цьому. Можливо, у нас такі люди є, можливо, вони зможуть це робити, але треба приміщення, треба умови, треба графік, треба підтримка, треба це все. Тобто хтось цим повинен займатися. Громадська організація це не зробить, це повинна робити держава. Дякую. Дякую всім, що долучилися до нашого артістоку. Дякую за те, що ви прислали. Мене прислали проєкти, що зняли їх. Дякуємо за все. І дякуємо, що дивилися нас. Якщо не дивилися, то і можете подивитися на YouTube-каналі. Завтра там буде це відео. І якщо у вас будуть питання потім до учасників, ви можете писати в коментарях, і вони будуть відповідати. Виставка працює до 25 серпня. Поспішайте. 25 серпня, парк Софія Київська, по розкладу парку Софія Київська. Дякую дуже всім, була рада бачити. Дякую, фото Київ всім організаторам, у вас вдалося. Молодці. Добре, дякую, вас теж. Па-па, до зустрічі.